Вітаю, 13.30. Новини наживо. Та я їх ведуча Аліна Ященко продовжу інформувати жителів Донеччини та Луганщини. Сьогодні жителі Волноваги шанують пам'ять жертв теракту рейсового автобусу «Донецьк-Златоустівка». Біля меморіалу, встановленого на місці трагедії, містяни провели мітинг-реквієм за загиблими. Нагадаю, 13 січня 2015 року автобус з людьми, який проходив паспортний контроль, на блокпосту під Волновахою потрапив під артилерійський обстріл з боку бойовиків. Тоді загинуло 12 пасажирів. 18 зазнали поранень. Звільнити з посади секретаря Маріупольської міської ради Степана Максму. Петицію з такою вимогою зареєстрували на сайті тамтешньої міськради місцевий житель Юрій Назаренко 4 січня. За тиждень петиція набрала 227 підписів з 250 необхідних. Що спонукало маріупольців вимагати звільнення чиновника, розповість Інна Ливанська. На цьому відео телеканалу ТВ7 засідання сесії Маріупольської міськради 27 грудня минулого року. Приємно було дивитися, коли діти тут стояли з музикальних школ. Відкривали засідання, правильно, Степан Григорійович? А де ж учителя їх були, які ні копійки не отримали надбавки? Я зрозумів вже вас. Спасибо за внимание, уважаемые депутаты. Йдіть на своє робоче місце. Да я уже увольняю, что непонятно. Олексій Леонтів каже, хотів запитати чиновника, коли підвищать вчителям зарплатню. Молодой сотрудник, который потратил столько времени на обучение, он все же получает на руки в районе 3700 гривен, приблизительная вот средняя зарплата. Я считаю, все-таки правильно общественность так себя повела, потому что это все было сказано преподавателю музыки. Представьте себе, как я сказал, сессия открывалась с вручения стипендиантам, маленьким детям, 18 человек. Я считаю, что это оскорбление, в принципе, он нанес им. Грубо говоря, вы, дети, отучитесь, а потім йдіть торгувати сигарети. Секретар міської ради Степан Максма каже, на сесії діяв за регламентом. Ми прийняли всім депутатським корпусом такий красивий, шикарний документ, який називається регламент Маріупольського городського совету. Він регламентує нашу роботу для соблюдення порядку в сесійному залі. До пленарного засідання проходить засідання постійних депутатських комісій, де кожен житель міста Маріуполя має право прийти і висказати свою точку зору по тому чи іншому питанню. Якщо петицію підтримають 250 і більше маріупольців, її повинен розглянути тамтешній міський голова. Інна Ливанська, Олександр Сушко, новини на ЮА Донбас. У Краматорську в селищі Ясногірка продовжується будівництво ветропарку. Перша установка почне працювати вже навесні цього року. Про це розповів директор Краматорського ветропарку Валерій Стельмах. Ми знаходимося на першому пусковому комплексі. Значит, фундамент первого пускового комплекса. Здесь выполнены работы по забивке свай, подбетонка. В настоящее время производится армирование фундамента. И ориентировочно на 16 число будет производиться заливка фундамента. Подробиці того, як просувається будівництво, дивіться у наступних випусках. На цьому у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Наступний випуск дивіться о 17 годині. До зустрічі!